Давайте розпочнемо. По-перше, я б хотіла всіх привітати, тому що це дуже приємно, що ви знайшли час з нами сьогодні поспілкуватися. А як завжди, це такі традиційні зустрічі з вчителями, які ми робимо на початку та наприкінці навчального року. А ми – це команда відділу досліджень та розробок «Орт Україна». Мене звати Мічуріна Ганна Вікторівна, Ганна Мічуріна. Я відповідаю майже за все. У мене немає такої спеціалізації. А якщо є організаційні вопроси, якась потрібна допомога, то можна до мене якось написати. Я дуже рада буду вам допомогти. А зараз я теж хочу представити моїх колег. Це Кіт Ігор Володимирович. Він методист з технології, з робототехніки, з електроніки. Він розробник багатьох навчальних матеріалів, які розроблені для ОРТа. І моя колега Діана Петрівна Орел. Вона у нас працює з інформатикою та інформаційними технологіями. Наприкінці цієї презентації ми надамо всі контакти, які вам потрібні будуть. І я планую так, що наша зустріч, як завжди, буде складатися з двох частин. Перша частина, хочемо вам розказати про наші плани на цей навчальний рік, що ми плануємо зробити. Але дуже важлива частина, це друга частина нашого спілкування, коли ми б хотіли почути від вас, які у вас є проблеми, які у вас є, може, якісь пропозиції, щось провести, щось організувати. Тому на другій частині нашої зустрічі, будь ласка, якщо у вас є питання, пропозиції, я прошу їх підготувати, це дуже важливо для нас. Зараз прошу, Ігор Володимирович. Давай. Так, ще раз всім доброго дня. Пропоную одразу до справи. Власне кажучи, я також радий всіх вас бачити, і нових людей, і тих, з якими ви давно вже знайомі. І, власне, наша сьогоднішня з вами зустріч пройде в такому ось форматі, який буде складатися фактично, правильніше сказати, мабуть, з трьох частин навіть. В першій частині ми вам покажемо деякі цікаві ресурси, над якими ми трудилася наша команда протягом останнього року, і які, як ми вважаємо, можуть вам допомогти у вашій педагогічній діяльності. В другій частині поговоримо про плани. Ну і третє, те, що було вже відмічено, ми б хотіли з вами трішки поспілкуватися на більш конкретні теми. Отже, розпочнемо з першої частини. Всі ми знаємо, що перед системою освіти, зокрема українською, останні декілька років, скажімо так, постала конкретна проблема. Зокрема, перед вчителями ця проблема також виразилась у тому, що необхідно було якось якісно організовувати навчальний процес, причому це робити так, щоб діти мали доступ до певної інформації з будь-якої точки світу і в будь-який час. Тобто, фактично, ми з вами впроваджували формат дистанційної освіти. І, в принципі, ще на початку цієї всієї проблемної ситуації нашою командою ми задумалися і подумали, що було б, мабуть, непогано якось розвивати напрямок дистанційної освіти і в школах ОРТ. Зокрема, була розроблена цікава така ось платформа під назвою ORT Education. Чим вона є цікавою? Насамперед, вона є цікавою тим, що вона фактично є єдиною для всіх шкіл ORT. Тобто нею можуть користуватися і вчителі, і учні, які входять до нашої мережі, абсолютно безпроблемно. Друга важлива річ, на даний момент на платформі, ви можете навіть помітити це зі слайду, є поки що, я сподіваюся, що далі буде ситуація краще, поки що розроблені 4 доволі цікавих і затребувані курси. Зокрема, 2 із них – це викладання і вивчення робототехніки онлайн, що є дуже актуальним в наш час. І 2 таких цікавих напрямки ще, як створення комп'ютерних ігор і створення мобільних додатків. Дані курси, вони вже, в принципі, пройшли апробацію як мінімум в одній школі із нашої мережі, вже декілька вчителів із інших шкіл на деякі курси записані. І я хочу сказати, що ми сподіваємося, навіть впевнені в тому, що вони однозначно вам принесуть користь. І ще одна важлива річ – це те, що дійсно платформою дуже просто та зручно користуватися, причому це можуть робити, це користування є простим як для вчителя, так і для учня. Ще декілька таких цікавих моментів, що ми плануємо розширювати даний напрямок
Якщо хтось із вас забажає створити свій курс, ми будемо тільки за. Головне, щоб він приносив нам користь. Так, це був один напрямок. Ще один напрямок, знову ж таки, він вийшов із потреб, із запитів наших колег. Це як можна розвивати логічне мислення учнів та пропедевтика програмування. Зрештою, був розроблений такий ось цікавий напрямок. Він називається «Цифрові освітні ресурси». Ідея, яка була, точніше, в чому була проблема? В принципі, є багато додатків в мережі інтернет, але багато з них мають російськомовний інтерфейс, багато з них, якщо вони дійсно гарні додатки, коштують грошей, тобто за них треба заплатити. Зрештою, нашою командою було розроблено наше бачення, як можна вивчати, розвивати напрямок алгоритмічного мислення та пропедевтики програмування, і розроблені декілька додатків, які представлені на платформі «Інфознайка». З деякими з них ви вже знайомі, тому що в попередньому році ми вам робили певний опис із, ну, із деяких цих додатків, а над деякими закінчилась робота лише влітку. І, в принципі, що дуже цікаво, якщо, наприклад, навіть перейти ось на цю платформу, то ми можемо помітити, що на даний момент у нас є 10 додатків, але, в принципі, кожен додаток, він складається з декількох частин. Ну, не знаю, ось, наприклад, один із нових, зокрема, наприклад, де дитина може зробити перші кроки, ну, це фактично на повторення дій, це один із варіантів, на читання алгоритмів та на складання алгоритмів. Це був один із прикладів. В принципі, додатків тут є багато. Зараз пропоную повернутися до нашої презентації. І я, скажімо так, ми сподіваємось дуже на те, що зрештою дані ресурси, про які йшла зараз мова, були розроблені недаремно і принесуть вам лише користь. Ну і окрім цього, нашим відділом велася робота ще в одному напрямку. Але про це більш детально розкаже наша колега Анна Вікторівна. Так, система сертифікації, на жаль, у нас не відповідала сучасним вимогам. Тому ми поставили перед собою задачу створити таку систему, яка може не тільки відтворювати сертифікат за допомогою коду, спеціального коду, але буде доступна до всіх шкіл. І на цей час у нас в кожній школі є представник, якого ми навчили, як можна використовувати систему, як генерувати сертифікати. Наприкінці минулого року всі наші випускники отримали сертифікати вже в цій системі, тобто вона має онлайн-верифікацію, і це відповідає таким міжнародним нормам. І я хотіла б вас закликати до того, щоб ви створювали сертифікати для своєї школи, не тільки ортовські сертифікати, які ми даємо, наприклад, за вебінари, за семінари, за якесь навчання. Ви можете поговорити з вашим представником, поговорити з директором школи і, наприклад, генерувати сертифікати за якісь внутрішкільні змагання, наприклад, за навчання на якісь курсах, на якісь додаткових гуртках. Тому, якщо ви перше чуєте про цю систему, я пропоную вам поговорити. Якщо у вас буде питання стосовно, хто в вашій школі відповідає за створення сертифікатів, можете написати мені, а потім ми разом можемо організувати так, щоб ваші діти отримували не тільки ортівські сертифікати, які в мережі ОРТ ми видаємо, да? А такі внутрішкільні сертифікати. Для нас це дуже важливо, тому що це додаткові можливості для вас. Так, далі. А ще один напрямок нашої роботи – це розробка навчальних матеріалів. І я думаю, що дуже важливим для школ України є отримання грифу МОН на програми з курсу технології, які розроблюються, ну, протягом майже там 10 років. Вони створюються нашою командою і нашими викладачами.
На даний момент є нові грифи на от, список курсів, які зараз ви бачите. Курси за вибором для 5-6 класу, для 7-8 класу і для 8-9. Тобто, якщо ваша школа викладає курс технології згідно з ортовською програмою, то ви можете звернутися до нас. До кожного курсу, який тут показали, у нас є учбові матеріали. І зовсім новий курс, там був курс програмування додатків, це дуже цікавий такий курс, який можемо вам запропонувати викладати на гуртках у середніх і старших класах. Дуже цікавий матеріал. Що входить до методичного комплекту? Зараз ви бачите, що методичні комплекти зроблені до багатьох курсів, і ну, зазвичай цей комплект складається з книги для вчителя, з робочого зошита для учня і додаткових матеріалів, наприклад, презентації, це може бути інструкції якісь і так далі. Але ми перейшли до розробки дистанційної платформи. І ми домовилися, що нові наші курси, вони будуть теж супроводжуватися таким дистанційним курсом, який можна вивчати онлайн. Тому створення мобільних додатків, у нас є відповідний курс на нашій системі Ort Education. А стосовно, отут от знизу написано, як отримати доступ. Якщо ви не чули про ці матеріали, ви не знаєте, є доступ у вашої школи, я можу сказати, що всі школи мають можливість отримати всі матеріали, які ми розробляємо для ортовських шкіл. Якщо ви не знаєте про це, ви можете написати нам, ви можете звернутися до адміністрації школи або до представника ОРТа в школі і можете звертатися за адресою нашої команди, знизу вона написана RD ORT Ukraine. Для чого це потрібно? Ми вам надамо ссылки, посилання на матеріали, які зберігаються на Google диску, для того, щоб ви могли з ними працювати. Далі. Я хочу теж сказати про матеріали, коли, ну, ці матеріали ми розробляли тоді, коли ще у нас не було такої ситуації. Ми всі працювали в єдиній команді, і матеріали, які я зараз хочу вам показати, вони розроблені російською мовою. Але вони дуже якісні матеріали. Якщо ви хочете, ви можете отримати доступ до тут посібники для учнів, посібники для вчителів. І потім зараз можна самостійно перекладати презентації, наприклад. Я знаю, що багато моїх колег, наприклад, використовують матеріали для курсів фотозйомки та відеозйомки. Це дуже цікаві матеріали, вони їх можна швиденько перекласти і використовувати. Тому я пропоную вам, якщо ви хочете, це додаткові такі опції, ви теж можете використовувати і ці матеріали. Так, поїхали далі. Зараз я б хотіла теж сказати про те, що стосується всіх вчителів, тому що ми запросили до цієї зустрічі не тільки вчителів STEM, не тільки вчителів інформатики, технологій. Зараз у нас в Україні ми всі відчуваємо, що є проблема в необхідність психологічної підтримки вчителів. І ми залучаємо відомих спеціалістів для того, щоб вони могли організувати якісь важливі тренінги. А зараз, якщо вам цікаво, якщо у вас є потреба, ви можете вже записати для себе, а завтра я надішлю листа всім вчителям та адміністраціям школ про те, що у нас 5 жовтня, це четвер, і 19 жовтня, це четвер, буде онлайн-тренінг. Це буде представлена ізраїльська методика. Спікер буде український, тому матеріали і цей тренінг буде українською мовою. Як сказала мені тренер, вона розділить тренінг на дві частинки. 5 жовтня у нас буде рекомендації для вчителів, як допомагати собі. А 19 жовтня буде рекомендації для тих, хто хоче дізнатися, як допомагати нашим учням. Тому буває така ситуація, коли вчитель – це єдина людина, яка може допомогти учню у складній ситуації. Як завжди, наприкінці тренінгу ми видаємо сертифікати за участь у міжнародному тренінгу, тому я запрошую всіх, я думаю, це буде корисно і важливо для нас всіх. Так, поїхали далі. Ну, і я передаю слово моїй колезі Діані Петрівні, тут ваша. Дякую.
Дякую. Ще раз всім доброго дня. Шановні колеги, в минулому році ми провели такі онлайн-турніри ОРТ. Це був новий формат конкурсів. Вони були з різних предметів і для різних вікових категорій учнів. Судячи з ваших відгуків і з кількості учнів, які прийняли участь, та їх результатах в даних турнірах, ми вирішили продовжити цей формат і в цьому році. Тож, я б хотіла розповісти про перший з турнірів. Це в нас для початкових класів. Ігор Володимирович, дякую. Турнір для початкової школи. В ньому приймають участь учні перших-четвертих класів. Проходити він буде в цьому році в жовтні місяці. Це в нас такий експеримент минулорічний і, як нам здалося, дуже вдалий. Хочу нагадати деякі правила та вимоги, які відносяться до онлайн-турнірів спочатку. Так? Це стосується усіх предметів, тож почнемо з цього. По-перше, учням буде надано доступ до Google форми, в якій будуть знаходитися запитання даного турніру. Доступ до цієї Google форми буде відкритий протягом одного дня з 9 години ранку до 21 вечора за київським часом. Кожен учень має можливість тільки один раз відправити свої відповіді, тільки один раз відправити форму. Всі результати турніру будуть опубліковані на нашому сайті ORT.STEM. В даному випадку вчителі, так як це для початкової школи, вчителі початкової школи та вчителі інформатики, тому що цей турнір все ж таки стосується логіки, алгоритміки, тобто тут задіяна ще і інформатика, тож і вчителі інформатики будуть мати результати даного турніру електронною поштою. Всі учні, які приймають участь у турніри, отримають сертифікати. Всі. Сертифікати в нас є сертифікати чотирьох категорій. Перша категорія – це в нас ті діти, які набрали 50% правильних відповідей, коли відповідали на запитання форми. Вони отримують сертифікат про участь у турнірі. Далі в нас ті учні, які відповіли на 50-65% правильно, то вони отримують сертифікат третього ступеня. Далі 65-80% – це в нас сертифікати другого ступеня і більше 80% – сертифікати першого ступеня. Тож всі діти будуть як відзначені в цьому турнірі, і я думаю, що не залишиться, ну, всіх, нікого не образимо. Тож, якщо дивитись на результати минулого року, в нас взагалі дуже багато було переможців та сертифікатів саме першого ступеня в цьому турнірі. Так, дякую. Хотіла б вас познайомити, можливо, все ж таки в нас вчителі нові є, з темами, які представлені в даному турнірі, так, з чим доведеться зустрітися вашим учням. Тож, теми такі, як послідовності, просторове мислення, алгоритми, терези, тобто взважування, треба знайти фігуру за описом, можливо, четвертий зайвий, кодування. Тобто, ну, це не всі теми будуть присутні, але щось із цих тем буде представлено в формі. Тож, так як ми дуже піклуємося про вчителів наших шкіл, обов'язково ми надаємо матеріали, які допоможуть вам підготувати ваших учнів до даних турнірів. Ці матеріали в даному випадку – це тренувальна форма. Що значить тренувальна? Тобто ми всі розуміємо, що якщо це Google форма, то учень має мати Gmail-пошту, так? Це може бути його особиста пошта або пошта батьків використана. Учні на дану пошту, яку вкажуть при заповненні, отримують свої ж відповіді, ті, що вони заповнили в даній формі.
Ця форма дає можливість учневі ввести свої там прізвище, ім'я, ну, спробувати, так, тому що учні, наприклад, першого класу, ну, вони маленькі, так, їм треба спробувати, їм треба, ну, подивитися, що буде, щоб так не налякатися ненароком в той день, коли буде проходити турнір. Тож, вони будуть мати цю змогу. Ця форма не є обов'язковою. Там будуть представлені деякі завдання, які можуть зустрітися, так, теми на самому турнірі. Тож, я думаю, що це, ну, допоможе у підготуванні. Ще один з матеріалів, ми надавали вам даний доступ до такого, як оголошення у PDF-форматі, яке ви можете роздрукувати та, наприклад, у своїй школі повісити, так, щоб оголошення, щоб учні бачили і заохочувати приймати участь. І так само ви можете його, там, наприклад, додати до Google класу або в Teams, щоб теж учні бачили це як оголошення, де є навіть там посилання на самі Google форми даного турніру. Я сподіваюся, що все зрозуміло. Якщо будуть запитання, їх ще можна буде поставити. Так, і ти ще хотіла вас ознайомити з декількома самими завданнями, які були присутні в минулому році. Наприклад, категорія 1-2 клас, от це в нас із теми Терези, по зображенню треба зрозуміти, який плід є найлегшим, і обрати дану відповідь, яку саме там правильно, банан, персик чи виноград. Для учнів, для категорії 1-2 класів намагаємося, звісно, робити, ну, на якомога простіше, легше, щоб вони не вписували якісь свої відповіді, а обирали з представлених. Але відповіді вписувати теж треба буде, але лише трошки. Так, далі наступне завдання, це теж для 1-2 класу із теми алгоритми. Бачимо, що в нас є сітка, де знаходиться робот, і йому потрібно дістатися до зарядної станції. Представлені види самих алгоритмів, з яких треба обрати правильний алгоритм. Алгоритм зображений малюночками, тож, я думаю, в принципі, все зрозуміло. І наступне завдання для 3-4 класу – це в нас, ну, як дешифрування, можна так сказати. В нас представлена сітка, заповнена літерами, необхідно по координатах, вказаних нижче під сіткою B2, B3 і так далі, розшифрувати саме слово. Слово, звісно, треба буде ввести самостійно. І, в принципі, ми тут вказуємо, що запиши свою відповідь у поле під зображенням. Тобто, учневі треба буде це зробити самостійно. Тож, це була інформація стосовно турніру в початкових класів. Тепер перейдемо до онлайн-турніру з інформаційних технологій. Як я вже казала, що, в принципі, правила, так, доступ до форми, сертифікати, все це повторюється. Отже, що тут я б хотіла ще додати такого окремо. По-перше, в онлайн-турнірі з ІКТ в минулому році для учнів 5-6 класів ми давали завдання, де потрібно було скласти програму у програмі Scratch і прикріпити файл SB3. В принципі, ну, багато з учнів впорались, але ще, ну, і була кількість учнів, які взагалі нічого не прикріпили, але це не значить, що вони не могли зайняти якесь місце, там, 1-2-3. В принципі, якщо відповісти гарно на запитання в самій формі, без програми, то можна було зайняти. Для учнів 7-11 класів ми просили прикріпити завдання з Google формами. І отут я б хотіла до вас звернутися, ну, звернути увагу на це, підкреслити, так? Учні мали прикріпити посилання на Google форму, в якій вони виконували відповідне завдання. Тобто, ну, по-перше, учні мають це робити, так, прикріпляти, надавати доступ до Google форми і прикріпити відповідне посилання до, вибачте, Google форма, Google таблиця, так, я трошки заговорилася, прикріпити посилання до Google таблиці, так, і
прикріпити його до Google форми. Тож, деякі учні після 21-ї години ще дороблювали це завдання в самій Google таблиці, що, в принципі, ну, можна прослідкувати. Такі учні, ну, завдання для таких учнів було анульоване. Тих, кого ми так, ну, змогли так спіймати на цьому, так, було анульовано. Тож, будь ласка, це ми, звісно ж, підкреслимо у самій формі, у самому завданні. Але ще раз, якщо ви скажете це з вашим учнем, було б дуже добре. Після 21-ї години закривається не лише форма, а ще й не мають бути внесені зміни до будь-яких файлів, які будуть прикріплені до цієї форми. Тож, і обов'язково учні мають не тільки прикріпити посилання, але й надати доступ до редагування, тому що це полегшує перевірку самого завдання. От. Я сподіваюся, зрозуміло. Тож, ця категорія в нас турнір для 5-11 класів. Ігор Володимирович, можна трошки далі? Дякую. Теми представлені на екрані. Це в нас не тільки програмування, так, тому що в нас і інформаційні технології, це в нас і логіка, і математика, і кодування, ну, і інші можуть бути теми, звичайно ж. Тут в нас немає такої форми тренувальної, як в минулому турнірі для початкових класів, але обов'язково ми надсилаємо тренувальні завдання, можемо так сказати. Так? Тобто це приблизні завдання, які можуть зустрітися у даному онлайн-турнірі, щоб діти, знову ж таки, подивилися на завдання, ознайомилися і змогли підготуватися. Також, так як цей онлайн-турнір проводиться вже не перший рік, я думаю, що ті вчителі, які вже брали участь, у вас вже накопилася велика кількість завдань з попередніх років, їх теж можна використовувати. І, знову ж таки, оголошення про міжнародний турнір з інформаційних технологій, де вказані всі посилання та ну, годину, день, це теж буде. Так, далі. Дякую. І деякі з завдань, наприклад, для учнів категорії 5-6 класів, це в нас завдання було з скреча. Необхідно у представленому алгоритмі, ми бачимо сам алгоритм, ми бачимо його результат, необхідно команду дописати, яка в нас невідома, так? Тобто треба було саме прописати команду. Далі. Для учнів 7-8 класів, наприклад, це було завдання пов'язане з Excel. У нас є формула записана у вигляді математичної формули, а необхідно її переписати у вигляді формули, яку можна ввести до таблиці Excel, тобто записати в саму комірку. Значення X знаходиться у комірці А1, тож всі ми розуміємо, що замість X має бути саме ця комірка. Немає значення, в яку саме комірку буде введена формула. І завдання для 9-11 класів стосовно кодування Unicode, треба було написати, яке ж з ну, в нас є повідомлення. Я знаю 9 браузерів і перечислено, які саме браузери ми маємо, скільки на вході бітів важить дане повідомлення. Якесь слово видалили, тепер в нас повідомлення вже важить 14 байтів, не, та, на 14 байтів менше. Тож треба було вгадати, яке саме слово було видалено з даного повідомлення. Так. В принципі, це всі завдання, і я передаю слово Ігорю Володимировичу. Після того, як ми з вами познайомилися, як ви, що себе представляє турнір з ІКТ, хочеться також нагадати, що у нас вже традиційно багато років підряд проходить турнір з електроніки, який призначений для учнів 9-12 класів. Цього року ми також його плануємо провести, це буде відбуватися аж у квітні місяці. Особливості цього турніру є що? Те, що всі завдання, які виконують учні, вони виконують в середовищі віртуальної лабораторії Tinkercad. Це перша особливість. І друга особливість, мабуть, пов'язана з тим, що ну, майже нічого не треба знати, окрім курсу електроніки. Ну, а курс електроніки в нас вже традиційно вивчається на уроках технології. І ще важлива річ.
як можна підготувати учня, якщо ви, наприклад, не йдете за стандартним курсом технології, який пропонується в школах ОРТ. Для цього ми можемо скористатися сайтом stemort.org. Зокрема, на цьому сайті можна, окрім всього, і до Олімпіади по інформації підготуватися. І в категорії для учнів ми можемо вибрати Олімпіада з електроніки. Ну, наприклад, там давайте виберемось, класному сюди, де, зокрема, у нас є Олімпіади за попередні роки, і, зокрема, на цих сторінках ви можете познайомитися з завданнями, які були раніше. Ну, наприклад, ось одне із завдань, яке було раніше. Це, скажімо так, це дуже гарне підспір'я, яке дозволить підготувати учнів, щоб вони зрозуміли, про що саме буде йти мова, може йти мова. Але звертаю увагу, що на відміну від попередніх років, тобто ті, що були до минулого року, коли Олімпіада у нас відбувалася протягом 3-4 тижнів, зараз це турнір, також турнір. А це означає, що діти відповідають на завдання протягом лише 12 годин фактично, ну і завдання відповідно у нас будуть спрощеними. Окрім всього, оскільки, як кажуть, електроніка не для всіх, ну, це є такий вислів у нас не лише в мережі ОРТ, а й по всій Україні. Ми вирішили спробувати в цьому році провести онлайн-турнір з робототехніки. Звичайно, виникла проблема, а як це провести з робототехніки? Не всі ж ходять в школу, не всі мають обладнання і так далі. Ну, по-перше, хочу сказати ось яку важливу річ. Ми знайшли рішення, є дві платформи. Платформа Open Roberta Lab, це перша платформа, і платформа VexVR. Це онлайн-платформи, на яких можна вивчати робототехніку онлайн. Більш того, на нашому сайті ORT Education вже навіть є два курси, які повністю висвічують тему вивчення онлайн-робототехніки саме на цих двох платформах. І якщо ви бажаєте, будь ласка, звертайтеся до нашого відділу за координатами, які будуть вказані пізніше. Ми вас можемо зареєструвати, ви можете зареєструвати своїх учнів, і це буде таке гарне, скажімо, підспір'я, яке, до речі, дозволяє взагалі вирішити проблему викладання робототехніки під час дистанційного навчання. Це те, що стосується турнірів з електроніки та з робототехніки. Хочу звернути також важливу річ. Спочатку тут написано, що турнір з електроніки для 9-12 класу, в принципі, можуть учні молодших класів приймати. Аналогічна ситуація і тут. Молодших можуть приймати. Наступне, що ще планується, на основі досвіду, який був отриманий нашою командою попередні роки, планується провести турнір з робототехніки ВДУ 2.0 для учнів 2-4 класів. Скажемо так, коли вперше цей турнір проводився із представниками Запорізької школи, ми помітили, що діти реально відчували кайф. І це саме головне, мабуть, що є. Тому спробуємо і цього року також це зробити. Це те, що стосується турнірів по електроніці та робототехніці, ну, в принципі, в напрямку технології. І наступна річ, про яку ми хотіли ще задати, що ще планується в рамках роботи наших таких ось напрямків кафедр технології, інженерії, інформатики і так далі. Насамперед, одне із заходів, які буде в наступному, вони, в принципі, всі перераховані на слайді, але коротко давайте. Міні-тренінг по тому, як можна створювати власні моделі на платформі Studio 2.0. Це може бути корисно, зокрема, для підготовки учнів до онлайн-турніру з ВДУ, тому що там виконується частина завдань саме в цьому середовищі. Ну і, зокрема, може бути використано учителями, які викладають технологію в 5-7-8 класах. Окрім всього, планується вебінари за напрямками Spike Sensational, вебінар на тему штучний інтелект в робототехніці, доволі цікавий вебінар буде, вебінар на тему робот MBOT версія 2, чим він відрізняється. Зокрема, ще один із вебінарів – це робототехніка для дитячих садочків, також цікаве рішення. Окрім всього, пропонується ще один із вебінарів, це як можна вивчати робототехніку з використанням онлайн-платформ. Також цікавий вебінар вивчення напрямку Game Development у школі і, зокрема, міні-тренінг
по цьому напрямку. І окрім всього, ми також плануємо проводити онлайн-офлайн навчання, якщо це буде необхідно, тобто якщо буде затребуваність для наших нових вчителів по вже існуючим курсам ПОРТ. Ще що хочеться сказати, мабуть, багато з вас вже знають, що ми тісно взаємодіємо з IT-школою Хілєль. Зокрема, того року вчителі вперше пройшли навчання у цій професійній школі по напрямку вивчення мови Python. І в цьому році у нас також планується курс, який розпочнеться у жовтні по основам веб-дизайну. Що цікаво, взагалі цей курс присвячений саме вивченню дизайну. І основним інструментом, який буде використовуватися, це інструмент Figma. Це професійне середовище, яке використовують не лише веб-розробники, а й, в принципі, дизайнери у своїй діяльності. Всього планується 20 занять по 90 хвилин. І при цьому, ну, вже традиційно, мабуть, так робить у всій школі Хілєль, заняття фактично складається з маленької лекції і далі йде практична частина. Сподіваємось, що даний напрямок буде вам цікавим. Точніше, навіть не сподіваємось, ми впевнені в тому, що він буде для вас цікавим. І, ну, подальше, коли саме конкретно розпочнеться навчання, інформацію ви отримаєте трішки пізніше. Ну, власне, далі я хотів би передати слово нашій колезі Ані Вікторовні. Вона вам розкаже про напрямок природничих наук, про плани. Так, шановні колеги, наш методист з цього напрямку Анатолій Василюк сьогодні не зможе бути присутнім, тому мені така роль дана, щоб якось представити його ідеї. Давайте наступний слайд. Перше, що робиться нами з цього напрямку. Існує дуже багато навчальних рішень для того, як викладати природничі науки, безліч якісь лабораторії цифрових, якогось обладнання. І наша головна мета – обрати найкраще для ортовських шкіл. Тому наш методист, він проводить опробує всі матеріали, він опробує лабораторії, він потім проводить навчальні семінари, вебінари. Наприклад, зараз у нас нова школа в Новій Церкві, і я знаю, що в них було дуже цікаво декілька семінарів. Крім того, крім підготовки вчителів, теж виконується методична підтримка. Ви бачите, зараз дуже багато цікавих платформ, які можуть використовуватися не тільки на уроках, але й в дистанційному форматі. І у нас є свої методичні рекомендації, є матеріали, як це можна робити. І є пропозиції, як можна організувати тренінги для викладачів природничих наук. Далі. Так, тут ви бачите, які вебінари запланував Анатолій на цей навчальний рік. Тут є багато пропозицій для вчителів початкових класів, тому що я досліджую світ, це новий напрямок, це наша нова українська школа, і ми хотіли б починати з початкової школи, впроваджувати наші найкращі матеріали, найкращі наших спеціалістів для того, щоб з перших років вже навчати правильно і на високому рівні наших учнів. Тому, ви бачите, є три вебінари, пропозиції для вчителів молодшої школи, є ідея провести міні-тренінг, дуже цікава тема, як можна використовувати онлайн-ресурси з мистецтва, так, тобто як можна поєднати, да, інформаційні технології і навчання у початкових класах. Поїхали далі. Тут декілька слів про те, що в минулому році в нас перше пройшов онлайн-турнір з фізики, і була ідея така, щоб зробити цей турнір не тільки з фізики, а зробити з математики, зробити з хімії. Я думаю, що ми заплануємо турніри з природничих наук на другу частину, тобто на другий семестр нашого навчального року, і там може бути таке, що ми запросимо якісь
додаткових спеціалістів, щоб підготувати ці завдання. А онлайн-турніри, вони дуже добре були сприйняті нашими вчителями та батьками, та нашими учнями, тому що ми на цей раз так сталося, що ми дуже багато сертифікатів переможців та учасників турнірів зробили, але деякі вчителі в мене питали, а де наші олімпіади? Були олімпіади, коли учні наші збиралися онлайн, і в режимі реального часу ми з ними спілкувалися, ми виявляли тоді найкращих учнів, тому що турнір – це, ну, така буває ситуація, що це змагання батьків та вчителів. Ми не знаємо, хто заповнював цю форму, тому турніри у нас приз, да, ми не хотіли б давати призи за турніри, а ми б хотіли організувати для учнів середніх та старших класів теж у другому семестрі онлайн олімпіади. Тому найкращі переможці турнірів, тобто ті, хто посіли, наприклад, перші місця, ми маємо таку пропозицію збирати їх онлайн і проводити олімпіади з предметів, і тоді вже нагороджувати якимись призами і так далі. Отака ідея на цей рік. Так, поїхали далі. Я нагадаю, зараз ми завершуємо. Зараз ми хочемо дуже вас послухати. Тому я тільки нагадаю, цю презентацію, всі матеріали запису з сьогоднішньої зустрічі ми надішлемо всім. Крім того, у нас буде анкета, тому якщо у вас будуть якісь пропозиції, а зараз ви не хочете про них говорити, ви можете написати нам в анкеті. Я нагадаю, перше, це наш головний сайт stem.org. Сайт, на якому ви можете побачити все, що ми робимо в рамках проєкту Всесвітнього ОРТ, який називається STEM. Далі, поїхали. Це теж додатковий розділ, ми додали його минулого року. Це конкретні інструкції, конкретні інструменти, які допоможуть нашим вчителям при дистанційному навчанні. Окремий розділ цього сайту. Поїхали далі. А це наша сторінка Facebook. На цій сторінці ми публікуємо наші результати роботи, ми публікуємо оголошення, якусь інформацію про проведені якісь вебінари, семінари. Тобто цікава сторінка, якщо ви можете, якщо ви хочете, я прошу вас до неї приєднатися. І останній наш слайд – це наші контакти. Тобто, бачите, у нас команда дуже така велика, я думаю, що дуже працездатна, і ми б хотіли зараз завершити нашу презентацію. Ігор Володимирович, давай вимикай, і ми б хотіли з вами дуже поспілкуватися. Якщо у вас є якісь побажання, пропозиції, питання, ну, дуже важливо вас почути. Хто хоче? Тому що ми робимо все, що можемо. Але нам потрібно знати, що потрібно нашим вчителям. Готові зараз поспілкуватися? Або будемо анкету писати? Як найкраще? Так, ну я думаю, всі такі. Анкету будемо писати. Анкету будемо писати. Ну добре, я знала. Так, добре. Тоді, любі наші колеги, ми підготували для вас анкету. Зараз я посилання вам додаю в чаті. Я дуже б хотіла, щоб всі, хто зараз з нами, тому що ми вас не питали, хто ви, з якої школи. Я бачу дуже багато таких людей, з якими ми працюємо завжди, але є новенькі, це теж цікаво. У вас зараз в чаті, так, є анкета. Можете її заповнювати зараз, можете це зробити ввечері, ну, коли завгодно. А що там в анкеті? Там є деякі питання стосовно нашої активності, стосовно нашого сайту ORT Education, стосовно вебінарів. Я знаю, що тут зараз не тільки вчителі STEM. Я бачила, тут є вчителі англійської мови, є вчителі української мови. Якщо у вас є якісь побажання, ми б хотіли теж допомагати не тільки вчителям STEM, тобто нашим любим інформатикам та технологам, да? Ми б хотіли всіх якось так допомогти і вам. Так, ну добре, давайте так. Ми вам розказали, що ми хочемо зробити. Кожен з вас, кожен вчитель шкіл ОРТ завтра отримає лист, в якому буде запис цього вебінару, буде презентація, тому що там багато посилань, я хочу надіслати цю презентацію, і буде посилання на анкету. Якщо у вас є бажання щось написати в анкеті, будь ласка. Якщо ви хочете нам написати окремо,
там є у вас наші контакти. Ми дуже б хотіли бути з вами поряд і робити найкраще так, щоб в нашій школі все було гаразд. Якщо питань нема, нема питань? Можна питання? Да, питання завжди. Я з приводу турніру минулого року була така ситуація, що там було дві форми, які потрібно заповнити українською і російською мовою. Ні, вже такого не буде. У нас був такий опит. Ну, тут така ситуація. Ви всі, ну, мабуть, знаєте, що до того, як почалася війна, у нас була мова спілкування російська, тому що у нас є Молдова, у нас є школи Балтії, і зараз у нас буде ще деякі школи. Тому було таке. Ми всі наші активності, ми пропонували дві мови. А зараз у нас, на минулому році, ми зробили так, ми спробували обирати мову. Потім ми вирішили, ні, тільки окремо. Ви бачите, у нас зустріч зараз українською, за годину, о 5-й годині буде російською. Тому все окремо. Але ми продовжуємо підтримувати всі школи. Ви бачите, ми працюємо на всіх, тому буде українська мова для України і для інших інша. Так, є ще питання? Дякую вам. Тоді я спитаю, добрий день. Давайте, давайте. Скажіть, будь ласка, ви запланували тільки, у нас запланований на цей рік Хіліль, тільки веб-дизайн, да? Один курс. А тут така ситуація, Грета. Ми провели, я думаю, ви питаєте стосовно Python другої частини, так? І я якраз хочу фронтенд, Байсі. Ну, це добре, давайте надсилайте нам такий запит. Ну, я тоді писала три якраз, по-моєму. Тут проблема така, що навчання на цих курсах – це одна та ж сама аудиторія, так? Те ж самі вчителі. Тому у нас зараз заплановано, ми вже обговорили з Гілєлем, все готове. У жовтні ми починаємо оцей курс веб-дизайну. Я думаю, він закінчиться наприкінці січня. Тому після цього, я думаю, десь в лютому, березні ми можемо спробувати ще один курс. Вони готові на все. Тобто вони готові на все, що вони можуть, вони готові нас навчати. Тому якщо хочете, пишіть, так, Грета, да. І ми будемо про це думати. Так? Так, чи є ще питання? Да, можна ще одне? Давайте. Дивіться, з фізика там були завдання, віртуальна лабораторія ПХЕТУСЦЯ. Так. Але ну, діти з нею познайомились буквально за там декілька днів до цього турніру. Можна якось, ну, повідомляти раніше, яка лабораторія буде використовувати, щоб ми розуміли? Добре, добре. Я думаю, ми поговоримо з Анатолієм, я думаю, це правильно. Ну, з інформатики я знаю, що Діана Петрівна, вона якісь такі примірники, да, були такі завдань, заздалегідь ми надсилали, щоб ви могли підготуватися. Так, я теж саме файл надсилала, і сам там типові завдання були саме. Типові завдання, так. Да. Думаю, зробимо, дякую. Так, ну турніри, це було цікаво, було дуже багато переможців, потім все писали, так добре, все було. А я б хотіла ще провести Олімпіади, якщо б так була можливість така. Так, ну ще питання є? Так, ну тоді давайте завершувати. Я дуже рада всіх вас бачити, я дуже рада бачити нову нашу, точніше стару, але нову нашу школу з Дніпра. Тому що вона цього року починає з нами, Тетяну бачу, з нами працювати вже інший цикл ми починаємо. Тому ми готові допомагати всім вчителям, які з нами працюють. І ми завжди на зв'язку. Тому, якщо виникає якісь питання, прошу до нас звертатися. Всім бажаю мирного неба. Це найважливіше. Бережіть себе. І думаю, що все буде добре. Дякую вам. Дякую за вашу працю. Дякую. Дякую. До зустрічі. До побачення. До побачення. Дякую, гарного вечора. До побачення.